управління капітального будівництва як замовник на виконання цих робіт постійно тримає на контролі стан самої нашої перлини. Але це передбачено і в проєктному рішенні. За ті роки, в які вона експлуатувалась, наша Потьомкінські сходи, і за ті роки, коли були закриті галереї під самими сходами, дуже, дуже велика кількість вологи, і воно натягнуло на, так як вона в основному матеріал, то наш ракушечник, черепашник, камінь, і дуже велика кількість була вологи. І чому ми відкрили ці галереї, чому ми провітрювали, чому ми і проєктом це було передбачено, і укріпляли їх, і також ініціювали і вводили спеціальні розчини, щоб ці вологу і вивести. І стан той, який було переволожено всієї нашої сходів, звичайно, воно за один рік, за два не вийде. Там велика кількість вологи. І якщо зрівняти в прошлому році ці висолення і від штукатурка по бокових стінах вийшла, то в цьому році вже менше її. Я думаю, що і зараз при настанні плюсових температур і так далі, знову це спеціальна штукатурка, яка витягує, дає можливість дихати самому цьому ракушечнику, нашому каменю, виходити зайві лишні вологі, і буде відновлено це все до початку сезону нашого літнього. І я думаю, що ще можливо, ще раз ми будемо обробляти і видаляти цю вологу. І тільки після того, як проведемо обстеження, стан вологи, скільки там і так далі, тільки після цього буде нанесена те покриття, яке вже буде не допускати вологи ззовні і випускати залишки, які там є, і не давати оцього відлущення і так далі. Роботи передбачені в гарантійних зобов'язаннях і будуть виконані до початку літнього сезону, тобто кінець травня місяця.